Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Внаслідок атак є пошкодження житлових будинків та постраждалі. Зведення від ОВА за добу. 30 жовтня, 4:30, Богодухівський район, село Ков'яги. Влучання уламків БПЛА в землю під час перевірки обстрілу. 4:13, Лозівський район, село Царедарівка. Внаслідок збиття БПЛА типу «Шахет» горів гараж та господарча споруда. Постраждала 39-річна жінка з діагнозом «гостра реакція на стрес». 2:42, Богодухівський район, село Ков'яги. Внаслідок збиття БПЛА типу «Шахет» сталося займання сухої трави на площі 20 квадратних метрів. 1:45, Лозівський район, місто Лозова. Внаслідок збиття БПЛА типу «Шахет» пошкоджено дорожнє покриття автошляху Р-51. 22:30, Харківський район, село Руські Тишки. Внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. 22:30, Харківський район, село Безруки. Внаслідок обстрілу пошкоджено 9 приватних житлових будинків. Постраждало 3 особи. 2 жінки 68 та 74 років, 10-річна дитина. 11:00, місто Куп'янськ. Внаслідок скиду з дрону пошкоджено службове авто газової служби. 10:50, Богодухівський район, село Петрівка. Влучання в землю в полі. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано 192 особи, серед них 5 дітей. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 20 оперативних виїздів. Працюють і сапери ДСНС, які гектар за гектаром розміновують небезпечні території у прифронтовій Харківщині. За добу на Харківщині зафіксовано 2 пожежі, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському та Лозівському районах області. У Богодухівському районі поблизу селища Ков'яги в результаті обстрілу на відкритій території горіла трава на площі 20 квадратних метрів. Постраждалих немає. Вночі ворожий БПЛА поцілив у житловий сектор села Царедарівка Лозівського району. На території приватного домоволодіння горіли господарча споруда, гараж та частково дах будинку – на загальній площі близько 50 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждала жінка. Пожежа оперативно ліквідована силами підрозділів ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 96 одиниць вибухонебезпечних предметів. Працівники Національної поліції документували наслідки чергових злочинів російських військових. Обстріли мешканців Харківщини з боку військових РФ тривають. Протягом 29 жовтня під ударами окупантів перебували населені пункти Богодухівського, Дергачівського, Лозівського, Куп'янського районів міста Харків. Проти мирних мешканців рашисти застосували артилерію, КАП, ФАП, безпілотники. Внаслідок злочинних дій військових РФ загинуло 4 цивільних громадян, ще 10 постраждали, у тому числі 10-річна дівчинка. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів російських військових. 29 жовтня, 2:50, місто Харків, Основ'янський район, ракета «Грім Є-1». Загинули 4 цивільних людей, у 7 гостра реакція на стрес. Зруйновано та пошкоджено 19 приватних домоволодінь, господарчі будівлі, автомобілі. 7:40, село Олександрівка, БПЛА «Шахет». Завдано удару по околиці населеного пункту. Постраждалих та руйнувань немає. 10:50, село Петрівка, 4 каба. Влучання в поле без постраждалих. 11:00, місто Куп'янськ, ОФСП. Внаслідок скиду боєприпасу пошкоджено службовий автомобіль приватного підприємства. 17:00, село Одноробівка, FPV-дрон. Ворожий дрон влучив у стіну адміністративного приміщення без постраждалих. 23:45, артобстріл. Пошкоджено 2 двоповерхових багатоквартирних будинки, будинок культури. 22:30, село Руські Тишки, КАП. Влучання у відкриту земельну ділянку. Частково пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. 22:35, село Безруки, КАП. Влучання в домоволодіння. Постраждали 3 людей, у тому числі 10-річна дівчинка. Пошкоджено 11 будинків. 30 жовтня, 4:10, село Царедарівка, БПЛА «Шахет». Зруйновано гараж на території приватного домоволодіння. Частково пошкоджено житловий будинок. 1:47, місто Лозова, БПЛА «Шахет». Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, без постраждалих. На
місцях події працювали слідчі криміналісти вибухотехніки. 29 жовтня поліцейські здійснили 12 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 14 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку російські терористи 4 рази штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та Липців. Точиться один бій. 22 рази ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу Синьківки, Колісниківки, Загризового, Голубівки, Степової, Новоселівки, Новоосинового, Берестового, Богуславки та Лозової підрозділи Сил оборони відбили 17 атак. Триває 5 боєзіткнень у районах Богуславки, Загризового, Колісниківки та Новоосинового. Марія Солов'єва, Дмитро Нугаєнта, Олексій Муравйов, Харків. Новини.